Вітаю вас, діти, на продовженні заняття. Отже, ви вже знаєте, що тритони – це збільшена кварта і зменшена квінта, що це дисонанси і що їх потрібно розв'язати. Зараз ми навчимося їх будувати і розв'язувати у натуральному мажорі. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що у натуральному мажорі на всіх ступенях, крім четвертого, будується чиста кварта. А на четвертому ступені будується збільшена кварта. Подібно і з квінтою. На всіх ступенях натурального мажору, крім сьомого, у нас виникає чиста квінта. І лише на сьомому ступені утворюється зменшена квінта. Тепер побудуємо збільшену кварту у до-мажорі. Знаходимо четвертий ступінь, це нота фа. І будуємо кварту. А кварта охоплює 4 ступені, значить будуємо фа, соль, ля, і сі. Ми не беремо сі бемоль, так? Тому що у до мажорі у нас нема ніяких знаків. Отже, до складу збільшеної кварти входять четвертий і сьомий ступені. Обидва вони нестійкі. І зараз ми їх розв'яжемо. Сьомий ступінь розв'язується лише в перший. Так, це ввідний ступінь називається. А четвертий ступінь ми не поведемо у п'ятий, а розв'яжемо його у третій, тому що є у нас таке правило, що всі збільшені інтервали розв'язуються у бік розширення. І що у нас виходить? Виходить, що збільшена кварта на четвертому ступені розв'язується у малу сексту на третьому ступені. Збільшену кварту вже побудували. Тепер побудуємо зменшену квінту. Знаходимо сьомий ступінь, це нота сі. І зразу візьмемо її на октаву нижче, у малій октаві. І будуємо квінту, яка охоплює 5 ступенів. Сі, до, ре, мі і фа. А тепер розв'яжемо нашу зменшену квінту. Зменшені інтервали розв'язуються у бік звуження. Тому розв'язуємо нашу зменшену квінту у терцію. У велику терцію, точніше. Отже, у натуральному мажорі зменшена квінта будується на сьомому ступені і розв'язується вона у велику терцію на першому ступені. До речі, думаю, ви помітили, що зменшена квінта є оберненням збільшеної кварти. Якщо ми візьмемо нижній звук збільшеної кварти і перенесемо його на октаву вгору, або візьмемо верхній звук збільшеної кварти і перенесемо його на октаву вниз, то отримаємо зменшену квінту. І ще одне спостереження. Тритони ділять октаву навпіл. Три тони і три тони в сумі буде 6 тонів, тобто октава. Ну ось, діти, я сподіваюся, моя розповідь вам допомогла краще зрозуміти, що таке тритони.
Іншим разом я вам ще розповім про тритони у натуральному мінорі. Дякую за увагу. На все добре!